стосовно того, що зараз сказала Олена, я ще хотіла би зауважити, що ми всі зараз говоримо якби то про зовнішні речі, тобто про наші зовнішні обставини, в яких ми живемо, там тоталітаризм чи щось інше. Але ми тут, ну, доповнення до того, що казала Олена, наприклад, що я вважаю, що тут, зокрема, кожен повинен починати з себе. Тобто, ми шукаємо людей жертовності і подвигу. А що конкретно кожен з нас для цього робить? Що конкретно кожен з нас може зробити для цього і хоче? Наприклад, я, ну, навіть стосовно там віри, да? Чи може кожен з нас, ну, я християнка, але бувають іноді ситуації, коли я не можу заявити про це в суспільстві, голос, так? Тому що мене не зрозуміють, тому що в нашому суспільстві якби то свобода слова, свобода чи якась там воля, я не знаю, але цього насправді немає. Насправді в нас ще залишилися ці пережитки, можливо, там Радянського Союзу чи щось, але це дуже заважає, тому що заявити вголос про свою віру і наполягати на цьому ми не можемо. І тим більше, якщо говорити про греко-католицьку церкву, то дійсно вона і зараз в такому стані дуже обмеженому. Тобто, як коли в мене була ситуація, коли це можливо занадто, я багато говорю. Ні, нормально. Коли приходиш до, ну, зокрема, от отець Онуфрій, колись ми були в Чернівцях, зайшли до церкви Московського патріархату, і до нього там служниця звернулася за благословенням. І коли він сказав, що він священник греко-католик, вона відмовилась від благословення навіть. Розумієте? Наше суспільство ще, ну, якесь дике, пробачте мені. Тому що такі речі, коли, ну, з цим сталкиваєшся, да, це стикаєшся, так, це, ну, замислююся над цим. От. І розумієте, я тут вважаю, що кожен, зокрема, ну, треба починати з себе. І революція, про яку казала Олена, я вважаю, що потрібна революція самосвідомості, по-перше, свідомості кожного, зокрема. Теж хотіла.